Привіт усім! Як завжди у цій порі, з вами «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про очні захворювання. Глаукома, катаракта – це основні захворювання, які приводять до втрати зору. Зараз, кажуть медики, головним ворогом є гаджети. Катаракта – це помутнення кришталика. Кришталик – це так, як в оці виконує функцію лінзи, скажімо, у фотоапараті, який допомагає фокусувати зображення безпосередньо на сітківці, на тому місці, де яким око має бачити. І оця лінза, вона за молодості може міняти свою форму, краще налаштовувати зорове зображення. З віком вона втрачає свою еластичність і втрачає прозорість. І, відповідно, власне, помутнення цього кришталика називається катарактою. Воно спричинюється порушенням обміну речовин або супутніми певними захворюваннями, той же цукровий діабет, гіпертонія, все, що порушує мікроциркуляцію в організмі, в оці, зокрема, пришвидшує ті ж запальні захворювання, пришвидшує утворення катаракти. Як правило, це катаракта після 60 років, але часто ми останнім часом пробуємо своїх ровесників, молодших, і в 30 років, 35 люди приходять з катарактами, і причому, що не можу сказати, що ті люди дуже аж так чимось хворі. Глаукома – це є ураження зорового нерва, спричинене підвищеним очним тиском. Причому підвищеним для конкретного цього ока, про яке ми говоримо. Тому що якби цифри, абсолютні цифри можуть бути вроді більш-менш нормальні, але для цього ока вони все одно завеликі. Тобто цей очний тиск є непереносимим для конкретно цього зорового нерва. Відмирають волокна зорового нерва і, власне, йде атрофія зорового нерва. Це захворювання називається глаукомою. Це так примітивно і коротко, тому що ці процеси залежать від багатьох чинників, як і від кровопостачання зорового нерва, так, власне, очного тиску, від якихось генетичних факторів. Ця атрофія зорового нерву приводить до сліпоти. Але в чому різниця? В тому, що глаукомна сліпота, вона є незворотня. Ми її, якщо отримаємо, якщо ми діагностуємо глаукому, в кращому разі ми можемо зафіксувати цей офтальмологічний статус, врятувати те, що є, як ми кажемо, хворим. При катаракті все цікавіше і веселіше і для хворого, і для пацієнта, тому що заміна мутного кришталика на штучний прозорий дає хворому зір, і всі раді, і хворий радий, і лікар, відповідно, має зразу результат через кілька годин, відповідно, також якби реалізований і має про що з хворим говорити. Діабет – це хвороба все-таки цивілізації, вона поширюється в зв'язку з тим, що все-таки і до старшого віку люди, тепер ми говорили про старіння нашої популяції, це хвороба обміну, теж це хвороба стресу в тому числі, а останніх 40 років наше українське суспільство живе, напевно, в хронічних змінах і в хронічних стресах відповідних. І ясно, що захворюваність, якщо брати діабет другого типу, все-таки зростає і поширеність цього захворювання. Відповідно, і ускладнення, бо через якихось там 10-15 років перебігу діабету появляється ускладнення, в тому числі і очні. Це, перш за все, ураження сітківки. Це також і катаракта. В пізніх стадіях це є ускладнена глаукома неоваскулярна. Якщо з катарактою відносно просто боротися, то з ураженнями сітківки це також реально боротися, але все треба робити вчасно. Є зараз, на відміну від, скажімо, як 20-30 років тому, не було чим боротися з цими ускладненнями. Зараз є і лазери для сітківки, в тому числі є і в місті Івано-Франківську вже, напевно, цілих 3 лазери для сітківки. Є також препарат, який вводиться всередину в око і бореться з набряком сітківки, з якимись змінами
іншими діабетичними, ну, знову утвореними судинами неповноцінними, які дають крововиливи. От, тобто на фазі вчасного діагностування можна досить надовго продовжити зір цим хворим, не дочікуючись до важких ускладнень. А ускладнення діабетичного ураження очей, такі як тракційне відчарування сітківки, неваскулярна глаукома, вони приводять також до сліпоти, з якою неможливо щось зробити. І, власне, з цим ускладненням вже набагато важче боротися. Вряд чи можлива профілактика як така, щоб ми могли запобігти повністю катаракті чи глаукомі. Це неможливо, як і запобігти старості чи віковим змінам. Але ясно, що здоровий спосіб життя, він вікові зміни згладжує. Це стосується і цих захворювань. Але основне, тут кожен веде спосіб життя, який там може чи хоче. Але основне це в цій ситуації – це вчасно проходити медогляди, вчасно проходити обстеження окуліста при появі хоча б перших якихось симптомів дискомфорту. Чому? Тому що, ну, катаракта характеризується пониженням зору, і люди це помічають і приходять. Ну, і з катарактою легше і результативніше ми боремося. Але глаукома до третьої стадії, а всього їх є 4, вона протікає, як правило, безсимптомно. І сама людина не зможе зорієнтуватися, що в неї появилася глаукома. Вона зможе зорієнтуватися вже в пізніх досить стадіях. Тобто взагалі немає ніяких проявів, як правило. Тобто, коли це не дуже високий тиск, око не болить, там зміни в полі зору появляються вже аж в пізній другій, такі, що людина замітить, так явно замітить. А враховуючи, що наші люди ще часто не хочуть замічати очевидне, помічати, то вони приходять часто дуже пізно. І тому просто треба, якби, з певною періодичністю, раз у рік, там, якщо щось замітили, якщо нічого не замітили, хоча б раз у 3 роки, приходити просто на медичний огляд. Це дійсно зараз стосується більшості людей, оскільки навантаження зорове, але, власне, від гаджетів у кожної людини є значно більше, ніж наші очі на то біологічно пристосовані. І, звичайно, там говоримо, що частіше виникає людей там після 40 років, частіше у жінок в зв'язку з гормональним дисбалансом. Але тепер бачимо зовсім молодих людей, які мають, ну, навантаження годин по 12 в день від комп'ютера чи телефона і мають проблеми з сухим оком. На щастя, зараз є дуже багато фірм і дуже багато середників, які дозволяють з цим синдромом, ну, не боротися, а заміщати ту сльозу, якої не вистачає в оці внаслідок, ну, постійного користування гаджетами. Воно проявляється перш за все зоровим дискомфортом при роботі. Більш того, чутливістю на такі середники, як холод, вітер, сонце, дим. Тобто очі значно чутливіші і сльозяться. Тобто включається замісний механізм і вже тече та сльоза, щоб плакати, яка зовсім не пристосована для зволоження очей, вона для вираження емоцій більше у нас. А та сльоза, щоб зволожити, вона зовсім іншого складу і вона виробляється постійно. Найбільша шкідлива звичка, вона шкодить очам, це зараз мобільний телефон. В даній ситуації, коли ми раніше говорили про якісь куріння і так далі, то зараз, звичайно, телефон. І чим менший екран, тим більше від нього шкоди. І чим пізніше ввечері ми в телефоні, ну, а це, як правило, відбувається ввечері, вночі, власне, спілкування в чатах і так далі. Як правило, це речі не пов'язані з роботою. Я би на перше місце поставив телефон. Звичайно, куріння, оскільки воно звужує судини скрізь, в тому числі в оці, воно є, ну, в плані зорової працездатності також не дуже добре.
кількість операцій зростає. У нас за минулий рік проведено таких серйозніших операцій по катаракті, по глаукомі понад 400. І так відсотків по 10 кожного року зростає. Цього року навіть якась динаміка ще більш позитивна. Можливо, люди стали так більш активно звертатися, але все-таки і проблем є більше. Проводиться якась велика роз'яснювальна робота. Люди вже розуміють, що можна лікувати і глаукому, бо раніше глаукома не лікується. Так, вона не виліковується, але її можна зупинити різними методами, лазерами, операціями, закапуванням, комбінацією цих методів. І це потрошки та робота лікарями не тільки нашого відділення, а взагалі ведеться роз'яснювальна, і люди це вже починають розуміти. З катарактою ясно, що люди зараз вимоги до зору мають краще. Вони хочуть водити машину, бачити комп'ютер, бачити світ у всіх його проявах. Люди раніше звертаються з операцією на катаракту. Тому, відповідно, кількість цих операцій зростає. По діабету, як зростає і поширеність, так і люди розуміють, що можна, якщо вчасно звернутися, що це не катастрофа, можна зупиняти цей діабет. У нас море прикладів, коли вчасним лікуванням маємо дуже хороші результати при діабетичній ретинопатії. Буквально пару тижнів, як отримали новий мікроскоп, це дозволить нам на більш якісному рівні проводити операцію на катаракту, на глаукому. Отримали новий лазер, там ще потрібна певна доукомплектація, щоб він запрацював. Це лазер на сітківку, який чудовий при діабетичних ураженнях, при тромбозах, він вкрай необхідний. І ми будемо це впроваджувати, ми вміємо це робити, лишилось просто достати апаратуру. Керівництво лікарні дбає про те, щоб лікарня була сучасна і старається відгукуватися на якісь наші запити. Ясно, що наші запити безрозмірні. Ми би хотіли би і те, і все. І ми вміємо, і багато що вміємо, і хочемо, і готові вчитися, тільки б то воно було. Зрозуміло, це сучасна апаратура має великих фінансових вливань, і всього ми не маємо, але дуже багато що маємо і для оперативних втручань, і це вже другий лазер, який у нас з'явився у відділі. Це допомагає реалізувати нам наші знання на користь громади Франківська. Перше – дотриматися гігієни зору. Під час роботи, оскільки часто роботи, зараз важко знайти роботу, яка не пов'язана з зоровим навантаженням. Давати очам вчасно відпочити, робити комплекс вправ, зарядку для очей, берегти очі в цьому плані, в робочому плані. Розуміти, що очі для роботи постійні, потрібні на довгі десятиліття, а після 40 років працездатність очей понижується, і проблеми ті, що вже виникають тепер в людей 20-25 років, вони будуть тільки погіршуватись. Часто це приводить навіть до зміни роду діяльності. Тобто люди вже в 25-28 років не можуть по 12 годин сидіти в комп'ютері, як цього вимагають певні працедавці. Тому, в першу чергу, гігієна зору. Друге, якесь перебування, все-таки відпочинок повинен бути активний, а не в телефоні. Це покращує стан очей в першу чергу, тому що за гаджетами, за комп'ютерами очі в одному положенні. І тільки коли ми десь на дворі, активний фізичний відпочинок, очі рухаються достатньо, і цей кровообіг в них покращує, і, власне, нема того спазму м'язів в одному положенні. Далі ж періодичні, регулярні медогляди у хороших спеціалістів, щоб вчасно діагностувати проблеми і запобігати, не лінуватися, їм запобігати. Насправді це не так важко. Регулярно капати якісь певні зволожуючі каплі, коли треба, робити ту ж зарядку і вчасно, якщо виявлено проблему, вчасно її лікувати. Що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Не хворійте та завжди будьте в хорошому настрої.